Це запорізький волонтер Владислав Калюжний. Чоловік організував створення патріотичних брелоків та статуеток. Каже, ідея виникла, коли влітку в полі побачив збиту українськими захисниками ракету. Я її підібрав, спитав дозволу у військових, чи можу я цей уламок забрати до себе. І таким чином, думаю, прийшла до мене думка створити якісь вироби, які можна було б продавати і гроші використовувати на потреби хлопців для військових. Знайшов цех, де ми змогли цю ракету розрізати. Це не така легка справа, тому що там спеціальний метал. Потім знайшов, будемо так говорити, хлопців, які займаються гравіюванням. З підібраного уламку зробили 200 брелоків та 5 статуеток із зображенням Державного герба України. Перші брелки ми зробили під замовлення для військових. І потім воно пішло і так, на подарунки. Потім була ідея, що ми будемо їх як задонати. Тобто люди купляють брелок, ці гроші ми використовуємо для придбання або автівки, або якихось необхідних речей для військових. Брелок коштує 2000 гривень. Можна замовити під замовлення, зробити індивідуальний ескіз, і це буде коштувати трошки дорожче, там це договірні такі у нас буде. Герб коштує 20 тисяч гривень. На брелоках, зокрема, зображені портрет Тараса Шевченка, козаки, руський воєнний корабель, герб України. Найбільш популярним є брелоки з нашим гербом в різних варіаціях. Це наш символ, наша незламність. За гроші, виручені від продажу патріотичних сувенірів, вдалося придбати автівку для бійців на запорізькому напрямку. Звернулися до мене військові. Ми зробили звернення в соцмережах, що збір коштів відкриваємо на автівку. Тобто частина коштів – це були люди донатили, а частина коштів була від продажу брелків. Придбану автівку використовують для вивезення поранених із поля бою. Дар'я Пасічник, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.